Отож, я хочу сказати, що в наших цих гаївках ви все побачите. І будемо просити Бога за врожай, і будемо прославляти Воскреслого Христа, і будемо бачити тоді такі їхні гумористичні залицяльні пісні, так, як були колись. І, звичайно, що були великодні забави, тобто ігри, які ви теж сьогодні побачите. Ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решетно пісні складають. Ой, де ви, журавлі, ой, де взялися журавлі. Журавлі, кину решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, жениця. Ой, веду я на веснянку, а веснянка грядська. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю якусь соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь, дай галочку за рученьку води. Ой, там Василь, дай галочку за рученьку води. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю якусь соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь мирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Задзвонив воскресний дзвін, і розкрились квіти. Йде народ з усіх сторін, як же не радіти, що настав весняний час, зла зими не стало. Христос воскрес! Сьогодні ми зібралися, щоб поклонитися весні, за світле буяння життя, за радість пробудження і тепло. А зараз я хочу, щоб ми пригадали всі традиції святкування Воскресіння Христового. Посажу я грушечку, гай буде гай, росте грушечка, гай буде гай, росте, росте грушечка, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Підіб'ю я грушечку, гай буде гай. Підіб'ю я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Потрясу я грушечку, гай буде гай. Потрясу я грушечку, гай буде гай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже дай. Куди ти хороводять? Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє-сяє із небес. Що за день чудовий воскресіння, сповнений любові і надій, бо за чиїмось воскресінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату лється сонця промінь, вже давно такого не було. Душа моя раптово стає, наче біле лебедя крило. Ви
ви, дівчата весняночки, ходім вести каївочки, бо весна як сон тікає, а хто кого доганяє, то з долини на горбочок, до дзвіниці, де дзвіночок, цілий день дзвіниця грає, то Великдень так справляє. Малая миленького, ой, малая мала, поставила на ворота, та й ворона крала. Ой, малая хлопця, ой, хлопця Андруха, поставила над водою, та й украла муха. Роботящий легіниця, нема що сказати, то півночі за дівками, то полудня спати. Ой, скажіть, люди добрі, чи Юрко хворіє, на роботі замерзає, над низкою пріє. А то мисі сподобала Василя сестричка, а то мисі сподобала Василя сестричка. Вона невеличка, рум'яноволичка, ходить собі по садочку, як перепеличка, ходить собі по садочку, як перепеличка. Цибулю микала, частик полокала, та ще й свому миленькому коника тримала, та ще й свому миленькому коника тримала. Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький. Понад сад виноград, а у саду рушка, вийди, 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 ти до мене моя щебетушка, вийди, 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 ти до мене моя щебетушка. Ти до мене не ходи, не пільси болота, я за тебе не піду, хоч пить був і злота. Чи ти мила така гарна, чи мені здається, через тебе моя мила спання не береться. Через тебе моя мила спання не береться. Ти до мене не ходи, не псуй собі ночі, я за тебе не піду, бо майця не хоче. Понад сад виноград, а у саду сливка, вийди, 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 ти до мене моя чорнобривка. Вийди, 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 ти до мене моя чорнобривка. Перестань, перестань до мене ходити, є в мене гарний хлопець, будемося любити. Є в мене гарний хлопець, будемося любити. Позичте нам околота, ведем хлопців до болота, а в болоті хлопці плачуть, на гаївках дівки скачуть. Пішли дівки на гаївки, та й злапали чорну кішку, ну вся хлопці розбігали, дівки кішку розірвали. Парубочок як дубочок, парубочка міна, а як стане коло дівки, дівці по коліна. Ой, не смійся, дівчаточка, з мого капелюха, я ще з тебе не сміюся, що ти клаповуха. Не хвалися, парубочку, що ти красоточка, бо тебе лиш прикрашає вишита сорочка. Ой, на горі гарбузи, на городі зиня, котра дівка язика, та не буде газдиня. Наші хлопці не співають, бо зубів не мають, треба слини намісити, зуби поліпити. Подивіться, люди добрі, як дівка танцює, одну ногу закидає, а в другу гальмує. Подівчам сваритися, давайте миритися. Іде не почуєш, і великодне сонце і небес тебе за мене тепло поцілує. Заспіваємо гаївочки, українські діти, щоб почули наші друзі по широким світі. Дорогі браті і сестри, я би хотів всіх вас запросити до участі у цій гаївці, яка зараз буде. Ми беремо, стаємо всі коло, але навколо нашої каплиці, добре? І ми сьогодні можемо нашою гаївкою обійняти нас цілий храм. Маленький, але можемо. В нашій місті на горбочку, в нашій місті на горбочку стоїть церква на видочку, стоїть церква на видочку. Кругом неї мовті квіти, кругом неї мовті квіти, ходять українські діти,
ходять українські діти, ходять хлопці та дівчата, ходять хлопці та дівчата, українські соколята, українські соколята. Заспіваймо, паняночки, заспіваймо, паняночки, веселої гаївочки, веселої гаївочки. Нася мати утішає, нася мати утішає, Ісус гробу воскресає, Ісус гробу воскресає. Най воскресне, най прибуде, най воскресне, най прибуде, поміж українські люди, поміж українські люди. Най воскресне, най прибуде, поміж українські люди, поміж українські люди. Нашій місті на горбочку стоїть церква на видочку, стоїть церква на видочку. Нашій місті на горбочку стоїть церква на видочку, стоїть церква на видочку. Кругом неї мовті квіти, кругом неї мовті квіти, ходять українські діти, ходять українські діти. Ходять хлопці та дівчата, ходять хлопці та дівчата, українські соколята, українські соколята. Заспіваймо, паняночки, веселої гаївочки, веселої гаївочки. Він кидає ремінь. Дівчина повинна підняти той ремінь і догнати його. Ти стає перед одним учасником. Сюди середину коло. Розкажіть один одного, добре трати ременями. Пиши за ним, скоро-скоро, бий його. Все, Андрій, бери ремінь. Тебе вдарили, Андрій. Андрій, стоп, стоп, стоп. Певно, Андрій вчора добре шинки собі мав. Володя, бери ти. Тікай від нього, тікай. Кидай, кидай, тікай, гей. Володя, ти мусиш йому віддати. Через кого ні, стоп. Тікай. Тікай, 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 тікай. Зараз дуже гарно буде. Райка називається «Писанкові перегони». В руках сирі яйця. Підкреслюю, сирі яйця. Стаєте в рядочок тут. Вставайте в рядочок, прошу. Вставай, вставай. Значить, акуратно свої яєчка великодні поставили на тротуар. Підкреслюю, яйця сирі. Виграє у цих писанкових перегонах той, який перший докотить яйце до цієї лінії. Близько. Почали. Розбила. Вийшла зі... Що-що-що, назад, назад. Акуратно. Розбила. Вийшла. Розбила. Вийшла. Костя розбив. Давай, хлопці, не бий, не бий. Добре. Маємо перегонницю, яка найдовше не котила і ще не розбила. Як тебе звати? Саша. Оплески.
На старт! Увага! Фольстарт! Марш! Помаленьку, Андрійку, помало! Молодець, молодець, давай! Дівчата спритніші, є перша переможниця! На збору! Другий місце! Другий? Ти ж не докотив, чого? Добре, перше місце, Аліна Обласки. Ваше завдання. Воду ложці у пусту банку. Хто більше набере води, той виграв. Зрозуміли? Хто спішить, може вилитися, хто помалу не вилиться, мало донесе. Півтора хвилини, домовилися, так буде добре. Увага, почали. Іди помаленьку звук. Ага, там мені зуб поїсти. Хіли банку. Нахиліть їм слоєшки трошки. Давай. Віка, будеш кричати? А я виграю. Банку не, я не позабав. Три, два, один, зупиняє мою руку. Прошу наших трьох учасників підійти до своїх слоєчків. Нашої України ніж я трьох. Молодці. Увага. Марш. Руками прошу не допомагати, тільки ложка. Я не чую оптовських болівальників. Прошу підтримати. Молодці! Не озброєний оком. Чекай, забери руку. Чекай. Значить, маємо перше місце і два других. Прошу привітати облесками. Але хто має бажання далі продовжувати ігри? Навіть поливаний понеділок. Цим обливанням ми закінчимо наші гаївки. Веселих свят вам! Христос Воскрес!